Бінято, ви мене напросто. Так, Бідний город, там Бог не залишав, де став інший. Ми макарі ідентифікуємо ідентифікування. Що ти до того? Ми не займав би духовно зростатися. Вас ядовці. Український середній на наш Союз і на всічкі воєнно-патріотичні родові Союзі Наварна. Честіть наш дом. На здраве! На здраве! Не найми часів. Грамота и ги удостоява като почетни членове на Съюза на офицерите и сержанти от запаса и резерва. Честито! Наградите ще ги вручим допълнително. На здраве, на здраве! Так, де ще робиш? Всички са тук. Много, но трябва да ги подвижим.